Всім привіт! От і настав той день, якого всі ми чекали і чекаємо кожен рік. Вже буквально завтра стартує Агроекспо 2021, а сьогодні, 28 вересня, ввечері ми прийшли сюди, щоб вам трохи заспойлерити, так як тут, в принципі, вже 70% площадок заставлені, так, які вже завтра стартують з демонстраціями. І зараз ми зробимо такий коротенький, наскільки це вийде, тому що насправді вона громадна, звичайно, виставка. Але ми зараз зробимо такий коротенький експорт по тому, що тут представлено абсолютно по всім технологіям, що у нас представлено і по ґрунтообробляючій техніці, по комбайнам, по тракторам. Коротше, йдемте, зараз ми зробимо коротенький експорт. Ребят, пушечка, від якої особисто я просто кайфую. Навіть візуально подивіться на цього красення, новинка від John Deere. X9 роторний комбайн, просто бомба, гусеничний, актуально для вологозберігаючих технологій, так, щоб гусениці максимально не ущільнювали нам ґрунт. Просто бомба, пушечка. І зараз перейдемо, подивимось, там ще представлений новий трактор, який також ви можете побачити. Одна пушечка, новинка від John Deere, це крупногабаритний трактор, 410 кінських сил. Знову ж таки, навіть просто подивіться на цей дизайн, бомба. І знову ж таки, гусінь, знову ж таки, ми рухаємось по напрямку до вологозберігаючих технологій. Друзі, ми ж сьогодні не лише про вологозберігаючі технології, ми про все, що є на виставці, по можливості показуємо. Агроресурс також представив, так, Лемкін. У нас є плуги, дисковоборона, оприскувачі, МТЗшки, тобто це те, що в нас, як завжди, є. Так, також представлені нові МТЗшки, білорусики, подивіться, також по стилю вже погралися, йдемо далі. Ну, как нормальные европейские краны, то есть на 390 градусов. Ага. До этого он был на 160 градусов, то есть совсем другой механизм. Стояли поворотные цилиндры, толкали краны. Угу. Здесь рейка, угу. Опять же, аналогия, и это позволяет крутиться крану. Окей. Зараз не буду заостряти увагу по всім виробникам. Можу сказати лише те, що в принципі всі вітчизняні виробники тут представлені. Ми зараз знаходимося біля стенду заводу Кобзаренка. Всі представлені Ворті, і Оріхов-Сельмаш, і Ремсинтез. Тобто, в принципі, всі їхні лінійки тут також представлені. Тому кого цікавить вітчизняна техніка, також спокійно їдьте і ви максимально велику кількість тут побачите, тому що площадки дійсно досить насичені і новинками, і їхніми, скажімо так, топовими позиціями також. Так, де Давидерштат, а там в них також мають бути якісь новиночки. Добрий день. А що у вас новеньке із постійних комплексів? Ми просто зараз спойлер ділаємо, що буде. Оця Tempo L. Це вона 13-та явно. Це по стріптілу, по класиці, по ноутілу? По. Це по класиці. Окей. Так, новий посівний комплекс від Ведерштат, Tempo L. За класичну технологію працює, але ось таку новиночку також ви можете побачити на виставці. Також подивіться дисковора, також кінза, пропашна сівалочка кінза, також турбодиск, тобто вона може сіяти і в стерню. Також можете цю новиночку тут побачити. Арт, завод Мороза, ЗМ, ОВС, кого мене цікавить, також вони тут представлені. Селфорд! Класика вертепілу Селфорд також представлені, тому підходьте, дивіться також. Кун. Звичайно, ми показуємо сьогодні все.
Ми сьогодні показуємо все, тому також плуги Кун. Я ж вам обіцяла, що ми сьогодні будемо не лише про вологозберігаючі технології, але це перший крок до них. Глибокорозпухувач Ківонь, а насправді в роботі бомба. Грунт прям парує. Тому підходьте також детальніше, вам представники все розкажуть. Так, ребята, зараз хочу вас познайомити з представником компанії «Технополь», відділ Кубота. Віталій, розкажіть, яка новиночка завтра нас чекає? Вас чекає на всі 4 дні виставки новий трактор Кубота, новий рівень комфорту, новий рівень потужності, взагалі все нове. Самий новенький трактор Кубота М6-142, 143 сили у вас буде в номіналі. Прийдіть, подивіться, сядьте. Перевірте якість цього трактора, його новий рівень комфорту, і це я вас завіряю, це саме те, що потрібно кожному фермеру, кожному механізатору, починаючи з 21-го року, тому що ми всі люди, ми всі заслуговуємо комфорт. І, звичайно, наша улюблена компанія «Технополь» також представляє свої новиночки. Наш менеджер Сергій зараз коротенько розповість, що наші відвідувачі завтра можуть побачити цікавого. Наші новиночки – це культиватор полосового обробіточку «Алей», «Восьмерочка» і посівний комплекс «Наша гордость» – сівалка «Нармата». В апгрейді просто стильно, пушечка, реально пушечка. Всіх завтра запрошую на виставку, чекаємо з нетерпінням.